Всім доброго дня, мене звуть Кирило Кранкін, я директор Київського музичного парку. За моєю спиною знаходиться склон Хорос. Він народився в Берлінському зоопарку. І в ці важкі часи, завдяки підтримки наших колег з Німеччини, Хоросу буде тепло та сильно. За що вам велика подяка від мене, від нашого колективу та і особисто від слона Хороса. Це буде Україна.